Як правильно гасити полум'я та користуватись протипожежними засобами? Житомирські школярі спробували себе у ролі пожежників. Працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій завітали до Житомирської загальноосвітньої школи номер 8, щоб пояснити дітям, як поводитись під час надзвичайних ситуацій, а також розповісти про роботи рятівника. Школярі власними очима побачили, як працює пожежна машина, дізналися, як користуватись протипожежним обладнанням і навіть змогли примірити спецкостюм. Рятівники кажуть, такі заходи також організовуються для того, щоб привернути увагу молодого покоління до роботи рятівника. Щоб діти цікавились, щоб діти розуміли, хто такі рятівники, щоб знайомились, поважали. Я розумію, що їм цікаво. Їм цікаво костюми, їм цікаво апарати побачити, їм цікаво побачити, як лафетні стволи працюють. Я просто вже це знаю. Вчителі кажуть, такі заходи треба проводити регулярно, адже від цього залежить життя самих дітей. Коли діти будуть знати з кожним разом навчання, з кожним уроком все більше і більше знань, вони зможуть запобігти, врятувати і допомогти своїм друзям і собі особисто вижити в різних ситуаціях. Такі заходи проводять щорічно. Навесні у школі планують також провести загальношкільні тренування до Дня цивільного захисту.